Усім привіт! Мене звати Олена Лозова і я вас вітаю на своєму творчому каналі в YouTube, а також я вас вітаю на своєму творчому каналі в Instagram Magic Doll. Сьогодні я хочу вас запросити разом зі мною зробити ось цього дивовижного гнома в образі бджоли. Попереджаю, що такого гнома може зробити кожен. Для цього потрібно мати велике бажання і дивитися мій майстер-клас. У майстер-класі я показую усі процеси. І якщо ви можете самі намалювати шаблон гнома, це буде для вас дуже цікава ідея для створення ось такого образу. Звичайно, у вас вийде обов'язково своя неповторна робота, якою ви зможете здивувати не тільки себе, але й своїх друзів і родичів. Ну а тим, хто не може малювати шаблони або не хоче витрачати свій час та зайву тканину на розробку шаблону, у вас є можливість купити мої шаблони в моєму магазині Etsy і створити саме такий чудовий творчий проєкт. До речі, в моєму магазині є шаблони ще другого майстра Алли Кулік. Це мій дивовижний і чудовий друг по творчості, з якою я дуже-дуже люблю співпрацювати. І ми з нею створюємо ось цю дивовижну красу. Хочеться ще сказати, що майже 5 тисяч шаблонів гномів куплено в моєму магазині за цілий рік. Ну, а зшито, звичайно, намного більше гномів. Так, це дуже-дуже тішить, що коли твоя творчість розповсюджується в усьому світі. І, звичайно, я хочу передати цю естафету саме вам. Творчість – це ліки для душі і тіла, це життєва енергія. І мені хочеться, щоб ця енергія була вірусом творчості, від якого усім становилося краще і радісно. Дякую за перегляд і приєднуйтесь до мого каналу і ласкаво прошу до мого магазину Etsy. Усім пока! Зняла відео. Дуже дуже складно знімати на вулиці, тому що усі ходять, дивляться. До цього треба звикати. І навіть гуляють біля мене з собачками, ходять по колу, дивляться. Дуже незвично. Але я зняла відео. Все добре. Коли я витягла своїх гномів зніматись, то люди взагалі ходили біля мене та спотикалися.